Хочете виділитися серед конкурентів і зробити свою рекламу максимально ефективною? Ласкаво просимо в студію бізнес-анімації 70 на 30. Ми займаємося створенням індивідуальних рекламних роликів для стартапів та великих підприємств, розкручених продуктів та нових послуг. Нами вже реалізовано понад 500 успішних проєктів з більш ніж 20 країн світу. Тож, якщо вам потрібна дійсно високоякісна відеоінфографіка, пояснююче чи рекламне відео, скрінкаст, презентаційне чи вірусне відео, ви звернулися за адресою. Замовивши ролик у нас, ви отримаєте оригінальний сценарій, професійне озвучення та саунд-дизайн, креативні ілюстрації, професійну анімацію та відео у форматі Full HD та 4K. Розкажіть нам про свій бізнес всього за 15 хвилин, і ви отримаєте відео, яке буде максимально відповідати вашим потребам і цілям. Студія бізнес-анімації 70 на 30. Must have успішного бізнесу.